Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Сьогодні наш випуск буде присвячений Чорнобилю, і дуже дякую Марині Євтушок, нашій редакторці, яка була одним з авторів сценарію. Поїхали! Отже, на календарі 26 квітня, а це означає, що минуло 35 років з часу, коли вибухнув четвертий реактор на Чорнобильській атомній електростанції. І саме сьогодні ми розкажемо вам про топ-7 міфів щодо цього дня. Дня, який змінив, як ви знаєте, життя сотень тисяч, ну якщо не мільйонів, і продовжує міняти та забирати ці життя до сьогоднішнього дня. Наприклад, на мене ця історія мала не безпосередній вплив, тому що я тоді якраз у віці 2 років перебував у місті Києві на момент цього вибуху. І теж є, виходить, так званою дитиною Чорнобиля, навіть якась там, знаєте, яка книжечка жовта є з цього приводу. Мені пощастило, що мої батьки вивезли мене з Києва в перші ж дні після вибуху, коли жахливий радіаційний вітер дмухав не в сторону столиці України, а на північ, бік Білорусі. Але так пощастило далеко не всім. Але давайте до суті справ. Як думаю, ви всі прекрасно знаєте, Чорнобильська катастрофа є найбільшою техногенною катастрофою на даний момент в історії людства. Але насправді, про це говорять трошечки менше, так це про те, що Чорнобиль, знаєте, був найкращою ілюстрацією того, чим насправді був Радянський Союз. Тобто наскрізь брехлива, лицемірна, самовпевнена і тому дуже тупа машинерія, яка звикла виїжджати за рахунок тих, кому дійсно не байдуже за долю інших. Це країна, яка звикла на просто весь світ кричати про своє нібито лідерство, а насправді на всьому економити. Передовсім на якості та безпеці людей. Недаремно багато експертів називають Чорнобиль одним, знаєте, з головних причин розвалу Совка. Бо саме він став символом недолугості і антилюдяності радянської системи. І все це побачили одночасно десятки мільйонів людей, особливо в Україні та Білорусі. І, власне, ця недолугість проявлялася в усьому. Від причин аварії до того, як долалися і наслідки, і ховалися ці наслідки від людей. Всі ви знаєте, недавно нас постигла біда. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Що цікаво, як ви знаєте, досі немає, і вже, напевно, ніколи не буде, офіційного висновку, так скільки ж людей стали її жертвами. Оцінки вчених розходяться. Від 4 тисяч до мільйонів. Радянський Союз свого часу, знаєте, зупинив підрахунок майже одразу після аварії. Як ніхто чітко не рахував, і кількість людей, чиї життя та здоров'я були зруйновані Чорнобильською радіацією і подалі за ці 35 років. На жаль, після того, як перша небезпека минула, почалася абсолютно огидна, знаєте, така торгівля посвідченнями ліквідаторів. І це фактично стало дуже прибутковим бізнесом. Тисячі безіменних реальних ліквідаторів так ніколи і не отримали відповідного статусу, тому що їм просто навіть і не писали, що їх відправляли, наприклад, в зону працювати. Адже Совок дуже прагнув зекономити і тим більше приховати реальні масштаби катастрофи. Тоді як партійне керівництво та ушлі комсомольці ніколи не опускали можливості проїхати на кілька діб, знаєте, на самий окраєць Чорнобильської зони, наприклад, в місто Чорнобиль, в жодному разі не наближатись там на 10-20 кілометрів до станції, але потім, звичайно, вони отримували заповідний статус, яким вони досі потрясають і розповідають про те, які вони великі ліквідатори. Коли насправді, я знаю, навіть це, вибачте, по своєму класу шкільному, де у кількох моїх однокласників батьки були ліквідаторами. І так же чомусь сталося, що ці реальні ліквідатори майже всі померли ще в 90-х роках. Насправді найгірше, що десь подібне ми зовсім нещодавно бачили на Донбасі із статусом УБД. І всякими, знаєте, прокурорами і мусорами, які приїжджали на кілька діб побухати до Краматорську чи Сєвєродонецька і потім спокійно отримували завітну книжечку, яку, наприклад, добровольці чи люди, які дійсно воювали, не можуть отримати роками. Давайте повернемося, власне, до Чорнобиля. Потім все це помножилося, знаєте, такі конспірологічні теорії, які так любить наше телебачення. І людське бажання отримати якісь прості пояснення досить складних проблем. Тож, сьогодні хочеться дати вам таку собі ретроспективу того, що сталося. Без всесвітньої змови і подібної лабеди. Отже, топ-7 міфів про Чорнобиль. Поїхали! Міф перший.
Мовляв, ніхто й подумати не міг, що можлива аварія на АЕС. Насправді, КДБ роками приховувало несправності і на ЧАЕС, і на, знаєте, інших таких же електростанціях, яких було насправді по Радянському Союзу дуже багато, із таким же типом реактора. Енергоблоки з РБМК-1000 хорошо зарекомендували себе в експлуатації на першу чергу Ленінградської, Курської і Чорнобильської АЕС вблизі Києва. Так от, після вивчення архівів спецслужб, висновок дуже простий. Питання, чи буде аварія, просто не стояло. Питання було в тому, коли це станеться і якими будуть масштаби. Звісно, такого кошмару, який стався, уявити ніхто не міг, та й, скоріш за все, не хотів. Бо ж тоді треба було б визнати, що радянська наука, м'яко кажучи, недосконала, слухати критику, виправляти недоліки і, головне, вкладати кошти, яких насправді в Радянському Союзі було не так багато, як хотілося б. Плюс, давайте ще не забувати про постійну, знаєте, таку систему здачі все під дату і під грамотку, що було зроблено, власне кажучи, з цією електростанцією. І через що, якщо б її там почали реально переробляти, виявилось би величезна система туфтових постійних, знаєте, якихось підписів, величезних кількості допусків, яких не мало би бути, але вони були, бо це було суттю радянської системи. Ну і взагалі, як ви розумієте, подібна історія, це було б геть не в дусі КПСС. Міф другий. Величезний, головний і, напевно, найбільш живучий. Бо, знаєте, він пов'язаний із дуже складними речами, які насправді довго пояснювати, але, знаєте, їх не всі хочуть розуміти. Але треба розуміти тільки одне, що Совок завжди вимагав тільки одного – призначити винних і, тіпа, їх покарати. Ну і швидше закрити питання. Ну, власне, як завжди. Так от, власне, цей міф полягає в тому, що аварія нібито сталася тільки через помилку персоналу. Мовляв, це противні оператори в усьому винні, які там проводили якісь погані дослідження, щось там не угледіли, і воно і бахнуло. І це не те, що трохи неправда, це просто відверта брехня, яку, до речі, потім спростовував навіть іще ледь живий Радянський Союз, а згодом і міжнародні розслідувачі. По-перше, те, як здавалася ця станція, вже одразу закладало основи для катастрофи. Адже, повторюся, здавалася вона під дату, тоді як насправді роботи на ній і близько не були закінчені. І отут, друзі, доведеться трошечки напружитися. Я спробую настільки спрощено, ну як я сам це розумію, пояснити, як працює той тип реактора, який, власне, був на ЧАЕС, і чому все так сталося, як сталося. Отже, до вашої уваги, оцей от саме реактор РБМК-1000. Тобто реактор большой мощності канальний і з номінальною потужністю 1000 МВт. Такі реактори працювали в Україні, Литві і Росії. До речі, за поребриком вони працюють і досі. Отже, РБМК-1000 – це реактор, який використовує звичайну воду і для передачі виробленого тепла, і для охолодження самого реактора. Всередині його активної зони відбуваються наступні речі. Йде ядерна реакція, виділяється багато тепла, це тепло гріє воду, утворюється пар. Цей пар змушує працювати турбіни, а вже турбіни, власне, виробляють електроенергію, яку потім освітлює, наприклад, вашу домівку. Але в певний момент процеси всередині цього реактора стали неконтрольованими, і через це він перетворився, власне, на бомбу. Що ж сталося? Все почалося із запланованої зупинки енергоблоку. Ну, тобто, якщо ви дивилися серіал «Чорнобиль» 2019 року від HBO, там це дуже добре показано. Знову ж таки, там вони збиралися проводити, там не будемо влазити в подробиці. В общем, дослідження там певних екстремальних станів цього реактору. Але при цьому, замість того, щоб розпочати це дослідження одразу, як воно було заплановано, його зупинили, тому що позвонили з Києва, сказали: «Ребята, у нас ж дата, знову ж таки, скоро 1 травня. Тому, якщо можна, ви його перенесіть, це дослідження, на 10 годин». А реактор залишили в такому непевному стані. Це потім мало дуже фатальні наслідки. Власне, разом із планом обслуговування мали перевірити, якщо вже конкретно говорити, як інерція турбін живитиме системи реактора, якщо раптом зникне живлення. Ну от раптом кляте НАТО нападе. Ну, НАТО, звісно, не напало, натомість відбулося ось що. Активна зона реактора пронизана, знаєте, такими тепловидільними елементами з ураном, так званими твелами. Щоб контролювати ядерну реакцію, між паливними зв'язками вводять спеціальні стрижні управління, які поглинають нейтрони. Якщо нейтронів більше, реактор розганяється, а енергії виділяється більше. На кожній такій електростанції був, знаєте, така кнопочка «Аварійний захист», яка має різко, щоб якщо щось не так іде, ці стрижні мають падати в активну зону реактора і повністю припиняти цю ядерну реакцію. Проте в ту ніч оцей аварійний захист працював навпаки, як іскра в копиці сіна.
Тобто через купу невдалих збігів обставин і, головне, недосконалу конструкцію реактора, про яку замовчувало радянське керівництво і навіть не знали люди, які працювали на цій електростанції, натискання кнопки аварійного захисту призвело не до того, щоб припинилася ця реакція, яка на той момент пішла абсолютно неправильно, якраз таки через помилки персоналу. Ні, вони були ці помилки, але через те, що була оця фігня, про яку, до речі, не знали ці співробітники, оці стрижні, коли вони впали в цей ядерний реактор, вони навпаки викликали неконтрольоване посилення ядерної реакції. Це означає, повторюся, що це різке введення призвело не до зупинки реактора, як було заплановано, а до різкої, просто, знаєте, вибухової такого зростання реактивності. Тобто збільшення кількості нейтронів, які викликають нові реакції поділу, бла-бла-бла, ви розумієте, не будемо лізти в фізику, але фактично завдяки всім цим приколам, тобто спочатку, да, помилкам персоналу, але за великим рахунком величезних технічних недоліків, які приховувались навіть від цього персоналу, сталося так, що фактично енергоблок, оцей от реактор 4-го енергоблоку ЧАЕС перетворився на реальну ядерну бомбу. Власне, це явище, коли замість зупинки реактор розганяється до страшних величин, має промовисту назву кінцевий ефект. Зростання потужності викликало отакі, власне, процеси в активній зоні, які призводили до ще більшого зростання потужності. Ну і так, знаєте, по замкненому колу. Дуже грубо кажучи, це, знаєте, можна порівняти з тим, що якщо от щільно-щільно накрити киплячу каструлю кришкою і увімкнути конфорку на повну, ну ви знаєте, що відбудеться. От приблизно те саме відбулося тоді на Чорнобильській АЕС. Тобто реактор перетворився, як я вже говорив, на бомбу. Щодо природи другого вибуху, досі єдиної версії науковці так і не досягли. Припускають, що це міг бути як вибух водню, так і вибух, власне, ядерної природи. Саме він в будь-якому разі повністю і зруйнував реактор. Щоб ви собі на секундочку розуміли і згадали, про який треш йдеться мова, в Чорнобильському реакторі, ну в четвертому цьому енергоблоці, було 190 тонн ядерного палива. І в ту мить, коли відбувся цей вибух, вибухнуло 300 таких же самих бомб, які, наприклад, американці свого часу скинули на японську Хіросіму. І от звідси плавно витікає міф номер 3. Мовляв, аварія на ЧАЕС – це виняток. Більше такого в СРСР не траплялося, і тому подібне, знаєте, ну, від любителів найсмачнішого пломбіру. Але це брехня і неправда. Той такий кінцевий ефект вже спостерігали, наприклад, на Ігналінській АЕС у Литві. Це, до речі, на тій самій, де в основному і знімали серіал «Чорнобиль». До речі, тому що у нас чомусь дорожче і складніше було отримати доступ на реальну Чорнобильську АЕС. І що після цього зробили в Радянському Союзі, коли це вже виникло, власне, на одній з АЕС, щоб, ну, припинити якось цю історію, щоб зробити ці реактори безпечнішими? Правильно, нічого. Як і з купою інших повідомлень про подібні аварії та несправності реактора типу РБМК-1000. Самі працівники ЧАЕС, до речі, писали анонімні доноси на цей реактор, що треба, мовляв, вже з ним щось робити, бо буде біда. Що робила у відповідь радянська влада? Ну, як завжди, їм треба було під, знаєте, якусь дату, сказати, що клас, радянські науковці летять вперед і все добре. І ніяких недоліків у нас бути не може. Ну, або, наприклад, просто засекречувала цю інформацію. До речі, після вибуху на ЧАЕС працівників змусили підписати кількосторінковий документ, в якому їм заборонялося категорично говорити про справжні причини аварії. І далі ми рухаємося до наступної казки міфа. Про нібито такі високі стандарти будівництва в Савку. Особливо, коли йшлося про такі важливі об'єкти, як, скажімо, атомна електростанція. Це ж, знаєте, у нас так люблять понити савкадрочери, які розповідають, вот, за 30 років построєні одні торгові центри, от при Совєтському Союзі строїли цілий АЕС. Проте тут треба сказати ось що. Реактор ЧАЕС стояв практично на дворі, а над ним була просто бетонна коробка. Такого будівництва АЕС ніде в світі просто уявити неможливо. Ви просто вдумайтесь на секундочку. Над місцем, де відбувалася ланцюгова ядерна реакція, навіть не було герметичної зони. Чому? Ну, бо так дешевше. Тобто сам реактор був не в герметичній зоні. Ви думаєтесь, як вам високі стандарти радянського будівництва? Мало того, не було над реактором і ковпака, наприклад, проти падіння літака. Тобто, якби, не дай Боже, будь-якого літака, який пролітав би над ЧАЕС, відмовило управління, ну то привіт, ядерний апокаліпсис прямо сьогодні. Ну, власне, що ж ми все про минуле та й про минуле? Давайте міф п'ятий, що нібито сьогоднішній, от в Чорнобильській зоні ніхто не живе, там пустка, зомбаки там бігають, якісь там, знаєте, медведі з трьома головами і так далі. Насправді на Чорнобильській атомній електростанції досі працює майже 2500 людей. Вони контролюють процес виведення станції з експлуатації і взагалі слідкують за Чорнобильською, знову ж таки, зоною.
Після фінішу спорудження нового безпечного конфаймента, тобто об'єкта укриття, який, до речі, нам будували європейці, от, робота в якомусь плані навіть тільки почалася. Бо щоб ви собі розуміли, так, на щастя, тепер це укриття, яке там на 100 років має нас убезпечити від гамма-опромінення, нібито все ок, але ніхто ще не вирішив питання, що зробити з тим, що там, всередині. Тому що, повторюся, зараз от уже під внутрішньою стіною конфаймента працюватимуть спеціальні роботи-маніпулятори. От такі, яких, наприклад, на жаль, не було в 86-му році, через що тисячам солдатів приходилося руками, ви просто вдумайтесь, закидати кошмарно жахливо радіаційні уламки графіту, які були розкидані по всій, знаєте, території даху Чорнобильської АЕС. Знову ж таки, закликаю вас подивитися прекрасний серіал 19-го року від HBO, там це показано просто супер пронизливо. Так от, власне, ці роботи, ними керуватимуть, звичайно, вже дистанційно, і вони потрошку будуть розбирати те, що там під цим конфайментом поховане. А я вам, друзі, нагадаю, що всередині цього зруйнованого енергоблоку досі лежить майже 200 тонн залишків ядерного палива, 700 тисяч кубометрів радіоактивних відходів і 4 тонни радіоактивного пилу. Міф шостий, що досі у зоні відчуження дуже небезпечно. Але насправді візит туди не перетворить вас на мутанта, туди зараз їде величезна кількість екскурсій, абсолютно безпечних, з гідами, де вам все покажуть, і ви абсолютно нічим не ризикуєте. До речі, цікавий факт, оці от легендарні величезні чорнобильські соми, яких ви, напевно, бачили на багатьох відеах, не пережили одну з останніх дуже холодних зим. Ну і, власне, щодо рівня радіації, то, знаєте, її рівень на оцих затверджених туристичних маршрутах подекуди навіть нижчий, ніж у центрі Києва, знаєте. Як не крути, але довколишня природа повільно, але таки очищується. Ну, а, до речі, після герметизації цього укриття, конфаймента рівень гамма-опромінення впав просто в рази. І, до речі, цікавий момент, щоб отримати небезпечну дозу радіації, треба, ну, дуже добряче там постаратися. Ну, наприклад, піти туди тинятися самому, чи там, знаєте, розкопати землю на глибину сантиметрів 30-40, ви ж пам'ятаєте, що її там повністю всю перекидали, і нормально так обвалятися, як свиня. Ну, або можна ще наїстися, наприклад. По-інакшому, чесно кажучи, ризик там, ну, далеко не такий великий. І, нарешті, міф сьомий на десерт. У Прип'яті на одній з будівель є напис «Хай буде атом робітником, а не солдатом». Отаким чином радянська пропаганда свого часу показувала пальцем на Сполучені Штати. Мовляв, погляньте, от ми, мирний СРСР, атомною енергією людям будинки освітлюємо, а не бомби на голову людей скидаємо, не те, що оті от кляті янки. Але насправді атом на ЧАЕС був, м'яко кажучи, не дуже то й мирним. Бо продуктом ядерних реакцій на ЧАЕС був якраз таки збройний плутоній. Той самий, яким комуняки мріяли перетворити Штати на, як зараз, знаєте, модно говорить, радіоактивний пепіл. Така от іронія долі, дуже зла. Ну і на додачу нагадаємо. Саме випробування, які проводили на випадок нападу клянтих піндосів, вкупі з край недосконалою конструкцією реактора і зайвою секретністю, ну це, знаєте, коли персонал ОС навіть не до кінця розумів всю небезпеку, якраз і призвели до вибуху на ЧАЕС. В якості висновку. Звичайно, за ці 30 років після розвалу Совку Україна і українці, які, знаєте, почали оформлюватися в новітню політичну націю тільки після 2014 року, зробили величезну купу помилок, через яку ми досі тягнемося в хвості країн другого світу. Але можна сказати одне. Наше головне досягнення, що ми все ж вийшли з лабет радянської системи. Адже радянська система – це система, побудована на брехні. Як на рівні ідеології, так і на рівні практики. І саме Чорнобильська катастрофа стала символом цієї настільки всеохоплюючої брехні, що вона і досі тримає, знову ж таки, в своїх лабетах величезну кількість людей. Які вважають, що совок – це гарна ковбаса по 2,20. Хоча яка до чорта вона була гарна, і головне, в кого і де саме вона там була. Як там казав академік Легасов в чудовому, знову ж таки, цьому серіалі «Чорнобиль». Ми зараз на небезпечному ґрунті. Через наші таємниці і нашу брехню вони практично нас визначають. Коли правда ображає, ми брешемо і брешемо. Поки не можемо згадати, що правда є, але вона все ж таки є. Кожна наша брехня складає борг правді. Рано чи пізно цей борг треба оплачувати. Саме так і вибухає ядро реактора РБМК через брехню. Тому сьогодні хочеться віддати дань пам'яті десяткам тисяч людей, реальних ліквідаторів, які постраждали і віддали своє життя у боротьбі з наслідками чи не головного підсумку Совку. Брехні. Брехні, яка вбиває. Саме цим і був Чорнобиль.
Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі «Цензурний». Сподіваюсь, вам сподобалося наше відео, тоді, будь ласка, підтримайте нас лайком, залишіть свій коментар, обов'язково підпишіться на наш канал і порекомендуйте нас своїм друзям і знайомим. У нас нова ціль – 200 тисяч підписників. Допоможіть нам, будь ласка, її досягнути. Давайте вибудовувати мережу розумних, крутих українців разом. Дякую за перегляд.